Голландська підтримка в Україну. Приїхала ціла делегація з Голландії. Десятки бізнесменів, журналісти та урядники з Нідерландів дивляться заводи, вивчають, як уже працює в нас голландський бізнес. Все для того, аби про Україну їхні співгромадяни дізналися більше, бо вже за 20 днів там, на референдумі, вирішуватимуть, вони за чи проти асоціації України з ЄС. Що тепер, після візиту, їм стало відомо про Україну, Дмитро Литвиненко. Хол київського готелю багато помаранчевого кольору. В Київ приїхали сотні голландців знайомитись. У голландців дуже сильно розвинута комерційна їхня жилка. Якщо взяти навіть з історії, голландці під час своєї війни з Іспанією, вони навіть продавали їм зброю. В них немає проблем з інвестиціями. Вони шукають можливості, і Україна – це один з таких найперспективніших ринків. Ось так виглядає масове перше побачення. Сьогодні тут купа компаній з Нідерландів, які нічого не знають про Україну, і для них цілий день зустрічі з можливими клієнтами та партнерами. Організатор форуму, голландське посольство, визнає, його зробили зумісно до референдуму. На початку квітня країна тюльпанів має проголосувати, чи варто було підписувати з України угоду про асоціацію, яка має відкрити ринки. І нині голландці можуть те заблокувати. Аби побачили, що Україна – то не війна, націоналізм та зубожіння, другий день триває великий форум. До референдуму 20 днів – це промзона біля Броварів, це нідерландський завод, а ось це кортеж міністра експорту Нідерландів. В кортежі також багато журналістів. Ця подія спеціально для голландських журналістів, аби писали про Україну позитивне. Сьогодні їх приїхало семеро, впродовж місяця побувало понад 30-ро. Я у своїх статтях переконую голландців, якщо ви проголосуєте проти України, ви проголосуєте за Путіна. Сьогодні в журналіста Берта з'являться аргументи за Україну. Ми розпочали 12 років тому. Інвестиція була 75 тисяч євро. Ми заробляли і вкладали прибуток у розвиток. Нині наш річний обіг – мільйони євро. Директор заводу розповідає, що як буде асоціація, все піде ще краще. Вони виготовляють солодощі, частина інгредієнтів з Європи. Вони подешевшають, ще й з'явиться змога вийти на польські та угорські ринки. Ще й Україна від угоди зростатиме і багатітиме. Ви просто уявіть потенціал цієї країни, коли платня у всіх почне зростати. І конкуренція мінімальна. Це фантастичні можливості. Після екскурсії питання міністра дуже цікавить корупція. Як вам здається, тут уже задосить компаній, які хочуть разом із вами працювати без хабарів? Є якісь об'єднання? Як це діє? Міністру кажуть, корупція є, але є супротив, є зміни. На сам кінець згадують про референдум. Чесно кажучи, мені подобається, що буде референдум, бо голландці більше дізнаються про Україну. Звісно, це правда. У нас багато дебатів про Україну. І це набагато краще, ніж тиша. Ось делегація вже їде, вони провели тут більше години. Багато говорили про економіку, про експорт, навіть про дітей з синдромом Дауна. І жодного слова я не чув про війну або про Майдан. Зараз це вже точно не актуально. Та? Майдан – це вже точно для них не актуально. І взагалі ну, тема оцих страждань, тема жертв, вона точно для голландців не дуже цікава. Демонстрація позитивних прикладів. До речі, і всередині країни давало б набагато більший результат, ніж весь час страдання про те, що нас не люблять, нас переслідують. Дмитро Литвиненко, Олександр Хоменко та Олексій Синельников. Програма «Вікна» СТБ.